Ой, чи є, чи нема, пан господар дома? Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, всі незгоди заховаємо за плечі ми подалі, подалі. Щедрий вечір, добрий вечір, як би складно не було, а ми крутимо педалі, все далі, все далі. Ми зібралися усім гуртом, щоб ділитися теплом і привітати вас, а колядувати вам. Відчиняйте двері у серцях, виганяйте смуток весь і страх. Може прийшов той час, точно вже прийшов цей час. Чи є, чи нема? Ой, чи є, чи нема? Пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, чи є, чи нема, коли...